На порядку денному обмін досвідом на шляху до реформування аграрної галузі країни. Під час робочої зустрічі питання обговорювали члени Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин. З представниками також комітету від Словаччини. Ознайомилися з роботою фермерських господарств на Ужгородщині, відвідали виноградники і на Берегівщині. Наразі підводять підсумки. Нам секторі їх будете. Перш за все, вас чекає розробка нормативної бази, максимальне зближення законодавчої бази України та ЄС. У відповідність доведеться привести захист природи тварин, фінансові фонди, фонди соцдопомоги. Сувіселі з заступом до Європейської Унії. Словацькі партнери відзначили значний потенціал України в галузі сільського господарства. Розказали про шляхи трансформації земельних відносин у Словаччині під час виконання угоди про асоціацію та після вступу України до Європейського Союзу. Кажуть, було нелегко, однак впорались. Розповіли українським депутатам і про ті аспекти, де, на їхню думку, поспішати не варто. Хочу звернути увагу, ми свого часу надали право на купівлю-продаж землі. Не зробіть такої помилки. Оскільки в рамках Союзу діє право вільного переміщення товарів, то земля тоді як товар теж зможе вільно передаватися з одних рук в інші. Тому варто добре вивчити це питання. Члени Комітету аграрної комісії Верховної Ради кажуть, вочевидь, мораторій на продаж сільськогосподарських земель буде продовжено ще мінімум на рік. Однак, навіть якщо зміни таки будуть внесені, ринок продажу землі не розпочнеться, адже наразі нема ухваленого відповідного закону. Та й мораторій на продаж нині не єдина проблема сільськогосподарської галузі, що потребує детального вивчення, каже народний депутат України Василь Петьовка. Основне завдання депутатів, які входять до аграрного комітету, вивчити досвід інших держав, і якщо можливість така є, ті помилки, які були допущені у них, щоб не допустити їх тут. Кредити під 18% достатньо дорогі в сільському господарстві. Плюс їх не дають. Друге питання. Тому хотілося б оновлювати і далі бюджетне фінансування щодо компенсації, в першу чергу садівництва, особливо стосується виноградників. Раніше до 2011 року держава відшкодовувала посадку матеріалів. На сьогоднішній день ми почули раціональну пропозицію, що відшкодовувати посадку садів і виноградників на років 5. Через 5 років цей фермер, коли вже почне заробляти, щоб він це повертав державі і знову ці гроші далі давати. Тому що взяти гектар землі, взяти техніку і посадити сад не так легко. Питання реформування аграрної галузі на часі, переконані депутати, адже Україна – одна з тих держав, від якої буде багато залежати в ЄС на ринку саме сільського господарства. Однак наразі в уряді чіткого механізму роботи поки нема. На питання, на якому етапі реформа, заступник голови комісії відповів наступне. Я думаю, ні на якому уряд сьогодні не спромігся донести до людей своє бачення. Він не вивчив досвід, не показав узагальнений досвід європейських країн і не показав принципову модель для України. Ми чекаємо, скажімо, зміни державної політики, зміни політики уряду щодо безпосередньо сільського господарства і села взагалі. У аграрному комітеті наразі опрацьовують питання та вивчають досвід інших закордонних партнерів. Основне завдання – сформувати зрозумілу державну політику щодо трансформації земельних відносин, політику підтримки підприємств і, зокрема, не наступити на ті ж граблі, які свого часу завадили партнерам з інших держав. В Ужгороді словацькими колегами дискутували більше години, вирішили за доцільне провести аналогічну зустріч і у Словаччині.